Всеукраїнська літня школа з програмування традиційно відкрила свої двері для учнів з усієї країни. Вже вп'яте на теренах Хустщини діти мають змогу продуктивно провести літо і значно підвищити рівень своїх знань роботи з комп'ютером. Школа функціонує на базі Хустського багатопрофільного ліцею номер 1 імені Івана Магули. Цього літа у нас 65 учасників. 65 учасників, які поділені на 4 ліги. Ну, не за віком, а за рівнем знань, за рівнем досвідченості. Тобто, от можна бачити, що це четверта ліга, сама стартова ліга, початкова, але бачите, тут є десятикласники і п'ятикласники. От, ну і вони всі на приблизно одного рівня знань. Незважаючи на ситуацію в країні, заклад таки відкрив свої двері для учнів. У зв'язку от з теперішніми умовами буквально вирішилося 100%, що буде в нас школа вже в кінці червня. В кінці червня, тому що до того у нас гуртожиток був зайнятий тимчасово переміщеними особами, ну і відповідно столова була зайнята. Ну але, значить, тим не менше, як тільки в кінці червня було оголошено, що буде школа, моментально набралися учасники, навіть вже в кінці і конкурс був. В лігу записується за бажанням, але тим не менше потім проводиться кваліфікаційна контрольна, яка дозволяє уточнити, значить, знання того чи іншого учасника, ну, щоб правильно його приділити в ту чи іншу лігу, ну і при потребі потім можна переводити з ліги в лігу. Це вже в нас п'ята школа, літня п'ята школа, тому що цього року так склалося, що ми проводили і зимову школу з програмування. Також були в нас багатьох, по-моєму, з 5 областей України, крім, звичайно, Закарпаття. Одним з ініціаторів та ідейних наставників створення такої школи є доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри УЖНУ Олександр Міца. У нас дуже добра співпраця із Хуською. Зараз вона називається Хуська багатопрофільний ліцей номер 1 імені Івана Магули. І ця співпраця переросла в те, що у нас є такий спільний продукт, такий проект, який збирає дітей з усієї України. От сьогодні в нас на цю школу 65 з'їхалось з 7 областей. У нас 4 ліги за рівнем знань, і від самих початківців до призерів всеукраїнських олімпіад ми збираємо ліги і навчаємо новому матеріалу. Мета – чим швидше, за короткий термін, опанувати досить складні теми і дати поштовх дітям. Вони повинні навчитися, що вчитися можна цілий день. Не півгодини, не годинку, а впродовж дня, і у них такий досвід буде, ну, крім тих знань цінних, які вони тут дійсно отримають. Якщо перші уроки проводили за участі переважно місцевих дітей з Хуста та Ужгорода, то зараз до літньої школи дистанційно приєднуються навіть учасники з-за кордону. І буквально вже друга школа, вона стала всеукраїнською. Ну, до речі кажучи, ця школа, можна її міжнародною назвати, тому що один учасник на Австрії навчається. На минулій школі, на четвертій літній школі, було в нас, значить, два учасники з Лондона і один з Сполучених Штатів Америки. Навчання проходить і за сприяння Хуського освітнього керівництва. Школа збирає дітей із різних куточків України. Зараз це Харківщина, Тернопільщина, Львівщина, Рівне та представники інших областей. І, звісно, Закарпаття, найбільше дітей зараз саме із нашої, з Хуської громади. Діти протягом тижня навчаються програмувати, причому на дуже такому високому, якісному рівні. І протягом тижня в такому потужному режимі розв'язують задачі, власне, можна сказати, закохуються у школу програмування і не припиняють своєї роботи. Програмуванню тут навчають з нуля. Теми різні – від базових до складних. Ми вчимо дітей програмуванню, вчимо алгоритмічному програмуванню. Велика частина цих дітей в майбутньому стають призерами міських, обласних, всеукраїнських олімпіад. Тут навіть є в першій лізі призери всеукраїнських олімпіад, обласних олімпіад. По закінченню літньої школи учні отримують сертифікати. Проте основним є здобуті знання і навички. Тому що мені тут подобається і я хочу стати дуже успішним. Вчусь, тренуюсь і добиваюсь. Це пора, коли можна навчитися дуже багато цікавого про те, як програмувати. Ну, наприклад, сьогодні ми вчимо розгалуження. Ну, і це дуже цікава тема.
Там багато можна дізнатися нового. Завершується навчання юних спеціалістів цієї неділі, 28 серпня, Кубком Хуста з програмування. Спонсором виступає відома IT-компанія Squad. Вона дала нам 24 призи, і я думаю, що дітям вони сподобаються. Ну і змагання буде досить гарною перевіркою їхніх знань, які вони накопили за цей період. Літня школа організована з метою сприяння розвитку талановитої молоді, підвищення якості навчання з дисциплін, які передбачають програмування.